Українці зняли короткометражну стрічку про булінг, лгбт дітей у Білорусі. Фільм Хмарки розповідає реальну історію трансгендерної дівчини Валерії Шендери з мінська. Робота створена в рамках проєкту Супер Переренс білоруського музичного гурту спільно з компанією пам'яті Міше Піщевського, хлопця трансгендера, який загинув після нападу. Режисером стрічки стала Ганна Бурячкова. Активісти, які зініціювали створення картини, кажуть, що передовсім хотіли підтримати всіх людей, які зазнають згонін через власну інакшість наголошують, що перш за все батьки мають навчитися приймати своїх дітей такими, якими ті є. Саме матерів і татусів, які за будь-яких умов та обставин ладні підтримувати свою дитину, автори короткометрую достоїли звання супербатьки. Підкреслю останнім часом булінг в школах набув серйозних масштабів. Тільки в Україні, згідно з дослідженнями, ЮНІСЕФ відцькування потерпають 89% школярів. І саме ті, кого принижують в школі в дорослому віці часто мають психологічні проблеми.